сучасне бджільництво, проблеми та глобальні виклики. Співорганізаторами сьогоднішнього заходу виступили компанія «Парк Плюс» та громадське об'єднання спілки «Бджолярів Криворіжжя». І я з приємністю хочу запросити для вітального слова натхненника сьогоднішнього заходу, керівника компанії «Парк Плюс» Віталія Боровицька. Прошу вас. Не тільки будують стільники, вони складають віски про запас.
Значит, які фізичні властивості мозку? Всі ви знаєте, що це за речовина, яка вона на колір, вона буває від світло-жовтого до коричневого, в залежності від того, які домішки, в якій місцевості цей міст проведе. Значить, густина його або бетонова вага 0,96-0,98. Температура плавлення – це аморфна речовина, температура плавлення від 56 до 65 градусів. Значить, хімічний склад. Тільки одних речовин, які значили в мозку, органічні, більше 300 складових. Це і ефіри, і кислоти, і вуглеводи. Значить, якийсь хімічний склад, вуглецю 80%, кисню 13% і водню 7%. Тобто три елементи. Азоту нема. Тому. Якщо нема азоту, азот – це основна складова білків. Тому сам віск, мозкова біль майже не займає. Віск може зберігатися на обмежених кількість років. Значить, коли бджоли відділяють віск? В цих публікацій ви читаєте, що бджоли тільки на протязі відповідного проміжку часу можуть виділяти віск. А 13-16 днів від народження. Раніше дні і пізніше. Тобто, якщо стає питання, коли можна ставити вощину на відбудову, порахуйте. Якщо у нас прийшов пельцевий взяток 1 квітня, значить, матка починає інтенсивно відкладати яйця, значить, десь через 21 день з'являються перші бджоли. На 12 день оці бджоли будуть виділяти вже віск. Тобто віск або вощину на відбудову можна ставити відповідно після 1 травня. А до 1 травня на садках вони теж будують, але будують вощину не з того мозку, який вони виділяють, а й з своїх запасів або із дуже старішого мозку не виділяють. Значить, такий далі про віск. Ну, скільки може сім'я виділити мозку? Значить, по Таранову такий був видатний російський дослідник бджіл. Хороша сім'я бджіл, теоретично може виділити до 6 кг мозку. Практично це не більше 1 кг, а може бути 1,2 кг, це все. Вощина. Значить, є в нас на сьогоднішній день на вощину 10 ТУ, держстандарт України, 71-72, 2010 року замість ГОСТу 75-го. Значить, це такі вузькові листи відповідного розміру з витиснення на них основами комірок. Розміри на рамку 300, 210 на 260, плюс-мінус 2 мм на 230, я вибачаю, 410 на 260. І на рамку 230, 410 на 207. Кількість листів, згідно цього ж самого 10, у площині 14-16 листів, на 230, 19-21. Значить, з чого складається площина у нашому 10? Це композиція з пасічного воску і не менше 10, чи не більше 10% воску промислового. Тобто воску, який получений із мерви, методом пресування або, може, навіть і екстракції. Ну, екстракцію, мабуть, сьогодні вже ніхто не застосовує, введу її дорогою. Значить, мені попала колись років 3 тому назад книжечка академіка Каблукова. Можете записатися, кому цікаво. Вона називається так. Є вона в інтернеті, можна почитати неї. Називається вона так. По мьоті, воски, чиліно клеї і їх подмість. Перше видання 1927, друге 1941. Значить, вона невелика, всього там 121 чи 120 сторінки. Але наскільки ті актуальні питання підняті там, і наскільки це твір, наукова робота, наскільки це все зроблено красиво, що читаєш цю книгу, і просто дивуєшся, що ті проблеми, освічені майже 100 років тому назад, осталися на сьогоднішній день такі самі у восковощині виробництві. Абсолютно не доволений. Єдине, що можна це змінити, що в царській Росії після революційного періоду до 86% воску використовувалися на свічки. А на сьогоднішній
тиждень така ж кількість мозку йде практично на вище. І відповідно видудороговизний мозку йде його фальсифікація. Відповідно, якщо фальсифікація мозку сталася, відповідно фальсифікується і ощіння. Таке питання. Ви ж всі пасічники, всі ми бачили. Бувають такі моменти, що при придбаливій овощі, а бджоли її не тягнуть, гризуть, вона провисає, обривається і так далі. Ви попробували, там, знаєте, просто роблять таке. Значить, все це із-за якості овощі. Які домішки існують в овощі і в мозку? Перше, це механічні. До механічних приписують такі. Є борош, там всяке, і горохове, в тому числі, крахмал, крем, цегла навіть, сірка, ну, маса така. Значить, і хімічні. Це парафін, цирозін, стерин, каніфоль, сало навіть раніше застосовували домішки до мозку. Значить, за рішенням Ради Пшенарського округу, 3 роки тому назад, мені було доручено провести дослідження вощів і провідних виробників по фізичним параметрам. Ну, по фізичним параметрам, які фізичні параметри? Це температура плавлення. Температура плавлення не характерна, не характерна ознака, тому що, допустимо, якщо парафін додавали, температура плавлення вощів зменшується. Якщо додавали в те ж реберцинозін, значить, і температура плавлення зменшується. Тобто можна піймати, тобто можна піймати таку температуру плавлення мозку. Ми пішли по-другому. Ми пішли по питомій вазі, як ми називаємо. Ще в 1891 році дослідником Антушевичем були зроблені графіки залежності питомої ваги вощілля або мозку від кількості або від якості, кількісних, якісних характеристик, від домішок тих самих парафіну, цирозину, там, японського, китайського мозку, такі були домішні. Значить, ми зробили в Радіжську, там на зібранні Пшенарського округу, разом із Дрезаном Анатолієм Григоровичем, і Дейнемом Федором Микитовичем, це пасічник із Кременчуга, або із Харкова, 19 тразків вощів. Значить, 18 випробування не пройшли. Пройшла випробування одна осіб. З етичних міркувань я не буду називати, хто пройшов, хто не пройшов. Ну, ви розумієте, що 18 зразків не пройшло. Значить, можна сказати так, що осіб у нас немає. Значить, як в домашніх умовах на сьогоднішній день вияснити, чи осіб класифікована, чи віз класифікований, що у вам потрібно всього півлітрова банка. Трошки горілки. Можна самому, звичайно, нічого страшного немає. Там градусів 50, обично ж кидати якийсь самому, може гривше трохи. І водички. Берете кусочок запустого мозку, кидаєте в цей самому, ну, налити, конечно, баночку, і додаєте водички, потихеньку помішуєте. І ловите той момент, коли цей кусочок мозку починає відриватися. Ну, може трошки зависти там посередині, там, ну, не спливає, тільки підривається. І потім кидаєте вощину. Ну, вощину попередньо на водяній ванні сплавить, щоб не було в ній повітря. Розумієте? Тому що якщо повітря, це вже не буде чисто так стримати. І це сплавлений цей воск, охолодження, теж кусочок. Кидаєте в цю саму суміш, де у вас є запустий віск, і цю. І ви подивитесь, що ваша вощина, як ото коробки, класик і складався. Це означає, що в ньому є домішки парафіну або цирозину. Таке треба. Значить, як я робив в Градівську, я не буду, тому що я купляв там спірт, купляв спіртометр, там ще посліджувалися ці діла. Ну, в общем, це все. Що таке парафін? Це продукт переробки нафти. Значить, собівартість цього у рази менше, ніж воск. Значить, температура плавлення нижче мозку, легше за місць парафін. Це рази. Це добувають його з окзокаліту. Ви всі знаєте, що таке окзокаліт, хто був в Трускавці, там, чи де там в санаторіях, і обов'язково, чи обов'язково, якщо у вас там так колін заболіло, або розпідні, що то вам можуть таку чорну резюмію. З окзокаліту цього добувають.
білий, бува жовтий, в залежності від його очистки. При нагріванні цей розгорів виділяв легкий запах газу. Значить, температура плавання кілограмів більше, ніж воску. Значить, це дві основні домішки на сьогоднішній день, які дають воску. Ціна, я ще раз повторю, в рази дешевше. Ну, дивіться, у нас їздять по Софіївці такі покупці, або як її назвати, доски. Значить, купляють віск по 140 гривень і вощини продають 700 гривень пачку, теж по 140 гривень. Ну, просто запитують. Як можна так робити, що там є транспорт, є заробітна плата, є податки, є енергоносії, є там ще куча цих кінців хабарі треба платити. Це ж ви розумієте, що ми ж живемо в такій державі, що без цього не значить. І стосовно, значить, щось воно ну, не пляшне, просто не те. Значить, ще пчоли будують пущі взагалі. Значить, 70% комірок пчоли витягують за рахунок пущі. Це доказано, що буде друже з інтернетом. Подивіться, там багато сьогодні на сьогоднішній день роликів в тому плані, що беруть, закрашують там зелений колір, дивляться, як пчоли витягують. 70% майже бджоли витягують, а останні 30% додається. Яка буває вощина? Буває вощина звичайна, буває полумаксимум, буває максимум і буває ще прокурість. Знаєте, що ну, за штучно я мовчу за вощину, яка в нас на сьогоднішній день, хоча, мабуть, за нею майбутнє. Значить, ну яка звичайна вощина? Значить, тут звичайна вощина мається в виду, що кут комірки в основі її 140 градусів, тупий кут. Значить, полумаксимум 130 градусів, максимум 120 градусів. Значить, ну по математики показують і дослідили, що найбільша кількість меду, і бджоли так і будують вощину. В принципі, становить, якщо кут 109 градусів становить, 100 піка, ну, почти майже 110 градусів, така відповідь. Ну, і ще буває прополіст вощина. Ну, що таке прополістна вощина? Я, крім того, що вона найкраща в світі, як виробник каже, що вона найкраща в світі. І крім того, що вона бактерицидна, я ніяких даних за неї не відчерпнув і не знаю, в якому плані вона найкраще. По тому, який кут там максимум, коли максимум 110 градусів, ви всі знаєте, якщо бджоли вивели два покоління бджіл, то там ніяких вже трикутників там внизу немає, ніяких кутів, а там кругла ця комірка. Тому я рахую, считаю, і я думаю, що ви кожен згодний, хто не згодний, то це таке діло, що це все розводило, це чесне слово, це все, які там максимум було максимум, чесне слово сказав. Воно не так важливо. Важливо з того, з чого зробили вощі. Оце. Ну так, давайте, якщо 20% буде парафіну вощіні, ви ніякими способами, крім питової ваги, ні на запах, ні на ізлом, як ото кажуть цього воску, ні на що майже ніяк не можете оприділити, чи є там парафін, чи ні. Крім того, що хімічний аналіз нам проводить, а хімічний аналіз дуже дорогий, в Європі він коштує на сьогоднішній день коштує майже 600 євро, так що не можемо по карману і не дуже навіть цікаво. Багато з вас бачили на своїх пасіках, значить, розплод, мабуть, не розплод, а стільний, і такий строкатий. Половина комірок, яких вивіз розплод, а половина комірок світлих. Чому? Тому що там розплод не вивіз. Хоча матка засіяла повністю рамку, ну, на четвертий день, коли лупиться личинка. Личинка в таких умовах, які багато парафіну, цирозина, тим паче стеарину, жити не може. Не може по тій простій причині, що кожен із вас, якби, допустимо, стіни були у нас в кімнаті зроблені
есть парафин, и плюс ко всему, что побили нищение есть флюорінатом, то жить в таких умовах майже неможливо. Думаю, это такая постановка, значит, пчели на четвертий день, уже тільки личинка народилась, и вона сама, сама така, в цей період дуже така тендітна, пчели просто викидають і з'їдають, тому що вона жити вже в таких умовах не може. Які це всі негаразди, це те, що я вам розказав. Ну, не буду вас більше лякати, тому що ви всі прекрасно розумієте, що це нам не стільки важливо, що ви всі зрозуміли, що ваш пощіра і місто у нас фальсифіковані. І фальсифіковані не тільки виробниками ваших, а й нами з вами, класичниками. Тому що я був на багатьох восковищільних підприємствах і бачив там в лекції і гирь, там, і слицеві пластини, і що ти хочеш. Це все свідчить про те, що ми теж стараємося якось збільшити масу, збільшити кількість воску для того, щоб отримати нормальну ощіну. Нормальна ощіна не виходить, і круговий воск з парафіном і стеразином іде і нарощується все таке. Які наші виходи, і як нам це діло вийти з цього положення? Ну, перший момент – це безвощинна технологія. Безвощинна технологія та, що була у нас більше 100 років тому назад. Тобто, коли ставили планки, вчили самі відбудовували язик пісня. Ну, це зрозуміло, що це дуже затратний механізм. З тої причини, що повинен все время бути взяти, щоб вчили будували стільники, потрібна відповідна кількість меду. Деякі дослідники доказують, що там треба і 15, і 20 кілограм мед для того, щоб виробити 1 кілограм воску. Це дуже великі, як кажуть, витрати. Значить, безвощинна технологія, вона є, вона існує, там багато в неї послідовників, багато прихильників, починаючи з Соломки Василя Олексійовича, там і Сорока, там всі багато таких людей, які займаються соціалом. Ну, воно не стільки доступне для нас, хоча деякі міри доступні. Друге, види виготовлення вощини самостійно. Самостійно вощину як можна виготовити? На вальцях, ті, що випускає фірма, допустим, на сьогоднішній день в Деречах, АВВ-100 називається, так? Значить, але ці вальці на сьогоднішній день, ціна їх дуже-дуже, навіть ручні вальці коштують одні, надо їх дві пари, одні надо гладенькі вальці, для того, щоб зробити ленту, і друге, з довірками. Виходить, що 20 тисяч одні, 20 тисяч другі, це тільки ручні. Якщо вони електричні, то там вони ще дорожче в 2 чи 3 рази. Не всім це все діло покарано. Мого діда, це так мені матері сказали, були вальці, як вона казала, братів Ломакіних, яких нам написали. Вони робили ці вальці в Дерачах, на сьогоднішній день це підприємство ВВ-100, де директор Руденко Володимир Іванович. Вони випускають ці вальці. Другий варіант – це листя вощин в вафельниці. Всі були на виставках, бачили ці вафельниці, які заливають віск рідки, потім прижимають і получають листи вощин. І третій варіант – це силіконові матриці, які прокатують потім силіконову матрицю. Відмірити, ви знаєте, вальці, які були на старих стиральних машинах, де виживали білизну, ти не вальці. Значить, я хотів би сказати, що багато хто з пасічників, хто знає прибалтійських пасічників, а я їх знаю давно, майже 50-50 років, у них практично майже вся вощина виготовляється в домашніх умовах. Навіть на хуторах вони стоять вальці, і вони там це вощину роблять. А якщо в них не вистачає, то вони їдуть в сусідню Білорусь, в Росії вони не їдуть з певних причин, розумієте, а купляють у вулиці. Ну і третій варіант – це найбільш такі, як підходи. На сьогоднішній день, ми бачили, у нас є стоїть на вході восковощинне підприємство «Долина Мед». Вони не тільки восковощинне, вони там і ще дві вироби у них є. Значить, вони пропонують нам таку штуку, що збираються кооперуватися, 200 кілограм воску, приїжджайте до них. Вони сьогодні приїхали, можете контролюватися, ні біля цієї ванни буде загрузили ваш віз. І на слідчий день, після обіду, забираєте свою вощину, яку ви зробили, яку зробили з вашого воску. Ми
ми зібрали 350 кілограм воску заросно. Ну ви ж розумієте, що заросний воск для домові різниця для, як кажуть, для вас є така не складання якого якості. Ми зібрали літальню, я вже не пам'ятаю, чи нові пусті, чи літальні, чи ми відправили їм туди віск, і в результаті отримали вощину, непогану вощину, але не з нашого воску. Розумієте, не з нашого, тому що ну, наш воск був на порядок красивіший. Я розумію, що цей процес кооперації і виведення воскового господарства довгий, але за 4-5 років можна це все діло привести до ладу, і ваші жовтина буде набагато здоровіше. Оце моя доповідь така по воскового чинного господарства. Я може трохи зекономив час, щоб не робити, але хочу просто відповісти ще на деякі питання і розказати ще таке затронене питання. Значить, в минулому році мені давали слово з тим, щоб я розказав за Львівську прозний сіру. Так от в цьому році, вірніше, в 2018 році, ми його купляли у Дніпропетровську, наливо ми його купляли, купляли ГФС-42, значить, ми його брали по ціні 11,80, ну майже 13 гривень. Я вважаю, що це не дорого. Значить, кому цікаво, у кого ми брали, що ми там, як я можу дати телефон, що цікаво. Значить, ГФС-ом ми кормили бджіл між акацією і соняшником, тому що дуже було сутужено із поступленням нектару, була ну, не важна відповідь. Дали десь кілограм посів-повісів цього ГФС. І другий раз ми давали вже таку кількість приблизно до 10 кілограм після медозбору із соняшником. То доповідаю вам, що бджоли на цьому всьому цілі перед соняшником були бадьорі і були матка гарна наростила бджілом на соняшник, а після цього всього пішли в зиму якось краще, ніж у 17-му році. Це така просто інформація для працівників по ГФС-42 чи ГФС-30, який вам роблять у нас в Дніпрі, на проспекті Маріновського, роблять його дуже велику кількість, роблять його з кукурузи, значить, там склади глюкози і фруктози. Відповідно, 10, 20, 30 і 42 такі композиції роблять фруктози і глюкози. Які було запитання, будь ласка. Обследовали 18 производителей
19. Где можно узнать результаты этих анализов, как это ознакомиться с этим, узнать, кто действительно хороший производитель, кто не очень? Вы знаете, мы же не, значит, за тысячи торгований, еще раз повторю. Мы не можем, я не могу оголошивать, потому что это человек может подать на меня в суд, сказать, что ты такой сякий, что ты не прав. У меня нет ни лицензии на это дослідження, ничего. Просто за решение брать бжелярскую кругу, значит, есть выступ в интернете на бжелярском кругу, я дивлюсь, комусь, аж там вам понравилось. То я не могу вас сказать, кто поганый, кто гарный. Значит, единственное, что сказал, кто гарный, один там виробник, то до него выступ стрясла с черви. Они мне на сегодняшний день задоволены с тем, что я прорекламовал их. Поэтому рекламу я заниматься не буду, и антирекламу я тоже не буду. Потому что не маю на это права. А дело исследования из-за того, что меня просто заело, из-за того, что спиртовый розчин 52%, а вообще на плавание. Да сколько же мы будем, сколько же нас будут за это судить? Я человек, как говорят, въедливый, хочу, чтобы якось кудись воно вийшло. Не можна так. Ми не можемо так жити на сьогоднішній день для того, щоб. А просто я ж вам розказую, як вам узнати. Берете обикновену самогонку, берете водичку і кидаєте запустний міст, і кидаєте вощину, тільки вощину переплавлено. І определяєте, чи є у вас там, чи вона і в якому стані. А скажіть, будь ласка, коли ви проводили свій постій до тих 18 зразків розчини, ви проводили як? Так само в спиртовий розчин кидали, чи ні? Так, да. Спиртовий розчин, не тільки ми робили спиртовий розчин, брав я гарні, купляв гарні у Полтаві прибор спиртометри, там, ну, допустим, з розтягнутою шкалою, допустим, 30-40, 40-50, 50 років такі спиртометри. І таким чином ми виводили. Брали спирт, брали дистильовану воду, це все діло, щоб воно було більш-менш знайдено. А тут в домашніх умовах, я ж вам кажу, що берете спирт. Я вас розумів. Ви тепер скажіть, коли ви брали, думали, коли ви виробні квіст, які приносить пасічник, які вроді би не фальсифіковані, але там спочатку вже є якась там частина парафіну чи резину, то якщо людина, якщо виробник зробив ту розчину, ту воску вже з присутністю замінників, получается, что мужчина будет неякостным? Конечно, будет неякостным. Так а если вы достойны, то не результат? Ну, я же вам просто рассказываю, что... Если вы сказали, что 20%... 20%? 20%? Вы на сегодняшний выигрыш 20%. На сегодняшний выигрыш. Вы его не можете все это делать. Так тогда выходит так, что досить ваши недостойны. Про якість мужчины. Я ж вам, як кажуть, не Господь Бог, і вам сказати не можу в цьому плані нічого такого. Я просто доповідаю те, що я зробив, і те, що я побачив. Розумієте? Якщо у вас буде якісь... Так, да, ще поставити питання. Ну, власне кажучи, тут є акцентуація на те, що питання вощини, воно дуже важливе. Люди для себе, принаймні, з'ясували. Для себе, можу з'ясувати. От, є ще, будь ласка, запитання, прошу. Я вибачаюсь, мене не запитання, а відповідь в зал. Ну дивіться, коли у вас беруть аналіз меду, може ж провіряють на антибіотики, на прочі домішки. Чому, коли виробник бере віск, він не провіряє на домішки воскові? Які запитання до покупця? Покупець не являється конічною інстанцією. Тобто покупець має отримати якість. А ви знаєте, як провіряють віск? Значить, щоб провірити воск, я вже існує на сьогоднішній день у нас. Нас в країні лабораторії по тому, який склад воску, чи фальсифікований, чи фальсифікований, на сьогоднішній день лабораторії немає. Є лабораторія на сьогоднішній день в Німеччині, яка робить повний аналіз воску по їх складовим. Але цей аналіз дуже дорогий. Він коштує на сьогоднішній день 600 євро. Наше з вами завдання – вийти на те, щоб менше було фальсифікату у воску. Буде менше фальсифікату воску, буде менше фальсифікату фальсифікованого. Вощина буде не така фальсифікована. Я ж вам назвав три напрямки, куди, як нам все. Перше – це безвощинна технологія, друге – виготовлення воску вощиниста постійно, і третій – кооперація.
напрямки. Я таких бачу, по крайней мере. Естественно, що можна сказати, що виробник мужчини, що більш підходив, як кажуть, творчо до того прийомки воскового сировини. Тому що буває воскову сировину, що сировину беруть усю підряд. І чорну, і світлу, і білу парафінну, яку хоче. Оце теж такий напрямок. Але тут це вже, як кажуть, на совісті виробника мужчини. Дякуємо. Чи ще будуть запитання? Якщо будуть, будь ласка, я вам кажу, телефон 067.